На Закарпаття осінь пройде за розкладом. Вже цього тижня в області суттєво знизиться температура повітря. Мінімальні температури 11-16, а вже з четверга, п'ятниця 9-14 тепла. А максимальні температури також будуть знижуватись кожним днем на 2-3 градуси. Сьогодні і завтра максимум у нас 23-28 тепла, у четвер 20-25 тепла і у п'ятницю вже 17-22 тепла. І на вихідних 18-23-19-24 тепла так протримається. В неділю у день по всій області пройдуть у нас дощі. Протягом дня 30 серпня переважно в західній частині Закарпатської області очікуються грози. Місцями сильні зливи та град. Синоптики прогнозують стрімке підвищення рівнів води на малих водотоках. Кажуть, не оминути підтоплення понижених місць, особливо в населених пунктах, де є захаращення русел потіків та водовідвідних канав. В гірських районах існує загроза сходу невеликих селів. Опади не оминуть область і в інші дні. На сьогодні погода області у нас визначає розмите барічне поле. Сьогодні день, але переважно це у східній частині, пройдуть короткочасні дощі, грози. На всі інші території без опадів. І так буде з середи по суботу включно. Тільки у п'ятницю в день і в суботу вночі на сході області також пройде дощ, а вся інша територія без опадів. Також жителям краю варто бути обачними, адже протягом тижня спостерігатиметься і туман.